Alors bonjour, bonjour, hein. Bon matin. J'espère que c'est le matin vraiment bon pour vous, n'est-ce pas? Чи не так? Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній ранок дуже добрий для всіх нас, pour tous. Пам'ятаєте, да, вчорашню тему, так? Pour nous tous, для всіх нас. Voilà, parce que pour moi, c'est encore les problèmes techniques dans la place où je suis. Voilà, il y a quelques règlements avec l'électricité, mais j'espère, але я сподіваюся, mais j'espère, да, проте я сподіваюся, que notre cours, il va bien passer, він дуже добре пройде в нас, да. Тут же я підключаю тему сьогоднішнього уроку, слово «bien», добре. Да, ви його вже знали раніше, я більш ніж впевнена. Проте, ми aujourd'hui, on va les discuter en détail. En détail прикладається детально, будемо дискутувати по темі прислівників. А що таке прислівники, я зразу вам скажу. Прислівник, ну, я не буду зараз казати філологічно, хоча філологічно теж трошки затрону. Я більш хочу дати вам пояснення прислівника, для чого ми його сьогодні будемо вчити з життєвого плану. Значить, дивіться, зараз я поясню дуже, ну, я сподіваюся, вам сподобається, як я це поясню. Значить, дивіться, всі слова, абсолютно всі слова у французькій мові, у будь-якій мові, українській, у французькій, у англійській, да, всі дієслова, вони як ячейки, да, як такі клітинки, вони займають своє місце як в організмі мови. Да? І ось ця кожна клітинка, да, кожне слово, воно несе певну функцію. Да? Якщо це іменник, це хто що, да? Тобто це предмет, який або людина, який щось виконує. Да? Там прикметник, ми вже говорили, да? Це слово, яке описує іменник, який. Да, прикметник, наприклад, яка людина розумна, да? Людина – це іменник, une personne, яка розумна, да? Intelligente, voilà, jolie, belle, да? Formidable з вчорашнього слова. Voilà. А прислівник, слово, яке ми будемо сьогодні вчити, це слово, яке буде у вас позначати дієслово. А дієслово – це що робити. Да? Бачите, яка в нас така казка сьогодні лінгвістична, хто присутній, хто буде дивитися. Тепер дивіться, дієслово – це дія, да? Це що робити. Отже, працювати. А тепер ми оце дієслово натхненно, от бачите, я вже почала використовувати, натхненно зобразимо прислівником. Працювати натхненно, працювати потужно, працювати творчо, да? І оце творчо, потужно, натхненно, красиво, ввічливо, гарно, повільно, складно – оце прислівник. Ви зрозуміли казковий мій дискур такий сьогодні? Якщо зрозуміли, добре, оця тема сьогоднішнього нашого з вами уроку, я вже пишу тези, бо я розумію, je comprends, que je dois vous donner le mot. Я розумію, що я вам вже повинна давати слово. А куди ви пишете бонжур? Почекайте, я зараз зроблю тези, і ви почнете коментувати. Да, вже даю вам слово. Aujourd'hui, nous sommes. Сьогодні в нас. Підказуйте мені, будь ласка, aujourd'hui, тому що в мене змішалися всі дні тижня. Alors, я живу тільки за mon agenda, мій графік, да? Плани, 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 les projets, le travail, les étudiants, бла-бла-бла, mais je ne me souviens pas, зовсім не пригадую про дату. Отже, давайте нагадуйте мені, да, я вже побачила, c'est trois. Alors, тези до уроку, ви проговорюйте вслух, будь ласка. Тези до уроку 20. О, мон д'ю, в нас залишилось «il nous reste». Все, вже допис є, будь ласка, під ним починаємо вітатися і коментувати. Ви уявляєте собі, «est-ce que vous imaginez que c'est déjà 20e cours?» 20e, пам'ятаєте?
при порядкові, да, бонжур, вітаємося, як справи. Якщо ви вже хочете щось написати по темі, да, трошечки по минулій, по позаминулій, прошу, пишіть. Наприклад, je vais mieux, да, тема comparison, порівнянь. Je vais mieux, я сьогодні набагато краще que hier, oui. Futur proche, je vais manger, je vais me promener. Да, давайте пригадуємо зараз в коментарях, пишіть, а я продовжу з вами спілкуватися en français, en ukrainien, pas de russe, que le français et que l'ukrainien. Тільки французька і тільки українська. Voilà. Donc, на чому ми зупинились? На порядкових. Alors, aujourd'hui, сьогодні це є, да? Aujourd'hui, c'est déjà, це вже в даному випадку. Aujourd'hui, c'est déjà 20e, 20-й наш урок. А це значить, що кожного дня, chaque jour, nous rencontrons, дивіться, скільки я вам вже підтягнула зараз тем. І nous rencontrons, да? Verbe pronominal. І je vais mieux, я сьогодні набагато краще, да? Adjective comparison я вам підтягнула. І порядковий чисельник нагадала, 20 і 20e, суфікс ем, да? 20-й по порядку. Bonjour à tous, я вітаю з вами з усіма. І, c'est le temps de partir, час іти. А знаєте, що час іти? Я з вами вчора дуже мало поспілкувалася. Отже, я зараз з вашого дозволу, de votre permission, я компенсую зараз. І собі, je vais compenser pour moi, et pour vous, і для вас, la réduire нестачу de notre communication de hier. Отже, піднімайте руки, s'il vous plaît, je vais vous inviter, я вас зараз запрошу. Всі чують час, який я використала? Lucienne, Inna, bonjour à tous, bonjour, nous sommes ravis de commencer notre cours Elmira avec moi aussi, merci beaucoup. Так, вітаємося. Alors, je vais inviter, да, я зупинилася на цьому, я зараз запрошу, це futur proche, да, ви ставите дієслово «але», збираюся щось зробити, да, маю намір, я вам пояснювала, да, попередніх заняттях. І запросити, invite. Знову не бачу ваших рук. Давайте. Ваші руки, це означає синій такий в мене має з'явитися Люсіння, bleu, de couleur bleu. La marque, oui, une tache où je vois que vous avez votre main, mais je ne vois personne. Бачу Дарина Данілова. Vous êtes la première, ви була перша, прошу. Поки я Дарина вмикаю, я вам хочу подякувати за ті внески, які ви робите. На цьому тижні ми допомагаємо малечі, дітки, які залишилися без домівок і без батьків. Ну, таку я хочу цей тиждень зробити для дітей. Voilà, donc merci beaucoup. Вчора були дуже такі багато переводів фінансових, я вам дуже-дуже вдячна. Je vous remercie beaucoup. Мені кажуть частіше, Вікторія, кажіть про донейшн в ефірі. Я кажу про донейшн, да? Цей тиждень ми збираємо для малечий звіт буде у вівторок, у другій половині дня, по третьому тижню. Voilà. Ну і поки Дарина підключається, ще не бачу, що вона підключилась, давайте привітаємо один одного і Україну з тим, що наші Збройні Сили України вже звільнили, ils ont libéré la région de Kiev, Буча, Ворзель, oui, Гостомель, voilà, Іртень, je pense, oui, si je ne me trompe pas, якщо я не помиляюся. Alors, bravo, gloire à l'Ukraine, vive l'Ukraine, слава Україні. Дарина, прошу, ви вже тут? Est-ce que vous êtes là? Oui. Bonjour Darina, comment allez-vous? Dnipro. Comment allez-vous? Dnipro. Dnipro. Dnipro, vous êtes à Dnipro, d'accord. Comment allez-vous? Розумієте питання? Comment allez-vous? Чи допомогти вам? Je suis à Lille. Onzième mars.
Перекладіть там трочки, бо я не розумію. On є Марс, це 11 березня, да? Але я не розумію, що ви хочете нам сказати. Кіскю ву волі дір. Давайте ми так, українською ви скажіть, а я вам допоможу перекласти на французьку. І для решти це буде також корисно, що ви хотіли сказати нам. Кажіть українською мовою. Ми у Франції, вибачаюсь, з 14 березня, не з 11, ага. З 14. Значить, дивіться, ми у Франції, ще раз, як ви скажете французькою? Чутно мене чи ні? Дарино, ми у Франції, це буде «ну сома», вас дуже погано чутно, або мене погано чутно, можливо. «Ну сома» – це «ми є», да? Від дієслова «être». «Ну сома en France», да? Тут у вас дієслово «être», молодець, Альміра, да? В коментарях ви вже можете бачити. Voilà. Один одному допомагаєте. Дарино, сі вуплі, давайте повторимо фразу. Ми вже у Франції. З 14 березня. «De 14 mars». Повторіть, будь ласка, це речення. «On à la France, 14 mars». «De 14 mars». D'accord. «Quelle est votre profession, Darina? Quelle est votre profession? Qu'est-ce que vous faites?» Можна так ще сказати, да? «Qu'est-ce que vous faites dans la vie?» «Entrepreneur». Ага, тільки дивіться, Дарино, обов'язково використовуйте підмет і присудок. Ну, що таке підмет і присудок? Це хто і що цей хто робить. Якщо «je», «я», да, «je travaille», «я працюю», ну, це я про вас, вам допомагаю зараз. «Je travaille», потім ми ставимо «comme», оце «comme» – це «як». «Je travaille comme entrepreneur». Повторіть, будь ласка, цю фразу. «Travaille comme entrepreneur». D'accord, Darina. Bon, merci beaucoup à vous. C'est bien. Je vous souhaite bonne journée. Я вам бажаю гарного дня. Merci que vous étiez avec nous. Працюйте, бо я бачу, що ваш рівень ще так, на початку. Я не знаю, коли ви приєдналися. Напишіть в коментарях, коли ви, чи з першого ви уроку з нами, чи, можливо, не з першого. Ще раз підбадьорю вас трошки всіх. Да, зараз так трошки мотивації, 30 секунд мотивації. Всі ви різні. Тут і діферон. Якщо ви бачите, що хтось приходить в ефір і вже прям парлі франці, це не означає, що він прийшов з нуля, да, або вона. Ви всі зайшли з різним багажем, vous êtes venu avec le bagage différent, ну це метафора, да, багаж. Voilà, vous avez le niveau, рівень, différent pour tous. Donc, не неяковіте, якщо хтось з вас вийшов в ефір і нічого не сказав, ви вчитеся, і це добре, бо ви йдете вперед. Vous avancez, да, s'avancez, діє слово, рухатися вперед. А якщо ті з вас, хто вже може собі дозволити, да, на гарному рівні розмовляти, то це тільки super pour vous, pour nous, pour moi aussi, parce que je veux parler avec vous. Анастасія пише з 8-го року. Да, але я хочу, щоб Дарина також написала, з якого уроку вона дивиться. Всі уроки є в запису, вони будуть в запису до червня включно. Voilà, на цій платформі. А також на цій платформі, бо в нас вже більше 8 тисяч плюс, voilà, voilà, donc ici, тут будуть також анонси і наступні курси також будуть проходити, ну, я вважаю, я так думаю, да, на цій платформі. А курсів буде багато. Nous allons avoir, бачите, futur proche, nous allons avoir, це в нас будуть, да, beaucoup de courant, encore, ще багато. Окей, так, ще одну людину опитаю і підемо вже на тему. Alors, qui veut? Ольга, bonjour. Ольга, bonjour. Якщо не вмикаєтесь, я зараз буду передавати зразу слово, тому що час дуже швидко спливає. Le temps passe super très vite. Так, якщо Ольга не пала, alors je donne le mot pour Nathalie. Allô? А, Ольга вже говорить, да, Наталі, attendez. Ольга, bonjour. Bonjour. Comment allez-vous? Vous êtes où? Quelle est votre profession? Comment allez-vous ce matin? Небагато, не забагато питання задала. Ma profession est bookkeeping. Mm-hmm. Accountante, бухгалтер, да? Je suis accountante. Потому что bookkeeper, да, це англійська мова, але bookkeeper вже пішло теж трошки в архів. Зараз кажуть accountant. Accountant. Alors, vous êtes où maintenant? Ви зараз де? Vous êtes où maintenant? J'ai au Paris.
Так, по-перше, ми кажемо «сві», завжди «je suis», «я є», да? Ну і по-друге, перед містами «а», «je suis à Paris», повторіть, будь ласка. «Je suis à Paris». «Vous êtes à Paris», d'accord. «Est-ce que vous avez la famille?» «Est-ce que vous êtes avec votre famille?» Oui, ma famille habite à l'Ukraine. Habite en Ukraine, c'est ma mère et ma père. Mon père, так, тема посесів-прислівних. Для чоловічого роду це вже було, да? Mon père et ma mère. D'accord, est-ce que vous avez des enfants? Est-ce que vous avez des enfants? Чи є у вас діти? Pas d'enfants. D'accord. Bon, et quelle est votre ville natale? Ville natale, c'est рідне місто. Я, можливо, пропустила, вибачаюсь. Ma ville natale à Kiev. Ma ville natale, тільки, ну, можна сказати «а Київ», а можна сказати «це є Київ», да? Ma ville natale, c'est Kiev. Ma ville natale, c'est Kiev. Très bien, Olga, merci beaucoup que vous étiez avec nous. Дуже дякую, що ви були з нами. Непогано, непогано, тільки не забувайте про основні позиції мови, да? Підмет це хто що, да? У вас повинен бути, як знаєте, в театрі головний актор, да? То ось в мові оце головний актор це хто або що. Потім хто що, що він робить? Alors je suis, я є там, ну, це найпростіше речення, да, а Київ. Або я читаю, що читаю книгу, потім кому читаю? Сину, наприклад, да? Тобто йде додаток кому, по-перше, що, потім кому, це ціла така, знаєте, ланка мовна, кожне слово займає свою позицію. Ну і з вашого дозволу я вже переходжу на сьогоднішню тему. Слово сьогоднішнього дня в нас буде з вами, Наталі, ми ще поспілкуємося з вами. Рідне місто, питають мене підказати, une ville natale, давайте я запишу це в тези, la ville natale, і подивлюся, можливо, щось ви мені там написали, я не бачила. Давайте вам запишу, дивіться, моє рідне місто, да? Нагадую, що є в французькій мові, це тема на, була вже в нас в уроці, це посесів, присвійні займенники, ма. Тут маленьке пояснення, теж казала, але поясню багато новеньких, хто прийшов. Значить, дивіться, слова української і французької мови інколи дуже часто не збігаються у роді. Да? Віль у нас це місто, взагалі у нас середній рід у французької мови цього нема. У них це жіночий рід. Тому до жіночого моя, да, ma ville, тому що віль жіночого роду. Ну і слово Наталь, ma ville Natale, це рідне місто. Ось так я дописала в тезах. Alors, les commentaires, що ви мені написали? Нічого, тільки bonjour був, да, дякую. Окей, ну що, ми поїхали до les adverbes. Alors, les adverbes – це прислівники. Як я вже казала раніше, прислівник – це слово, яке допомагає описати дію. Да? Це я вам так зараз ще раз красиво так розказую, дію. Тобто, працювати як, да? Travailler comment? До прислівників зразу собі в конспект також запишіть. Завжди ми задаємо слово comment, як. Ну, якщо ми хочемо зрозуміти, що це прислівник. Окей. Travailler bien. Travailler intelligemment, да? Зараз я буду вам пояснювати, як вони будуть утворюватися. Давайте, можливо, ви щось можете вже сказати, якщо вам рівень дозволяє, пишіть, будь ласка, в коментарях, пару пишіть, дієслово плюс прислівник, якщо ви можете вже сказати, тому що в нас прислівники, хто гарно працював з діалогами, були багато разів вже en France à Toulon, Джульєта à Toulon, це на Сюд де Франс, я жила в цьому місці, à Toulon. C'est la petite ville au sud de France. Окей. Добре, пишіть, будь ласка, пару дієслово. Дієслово прислівник, а я вам починаю вже писати сюди приклади. Значить, ми почнемо з вами. Да, бачу, що пишете. Давайте, ну, зв'язок мені видає ваші відповіді трошки згодом. Окей, тому я буду зараз дивитися. Так. Отже, прошу, значить, перше, що ми з вами розберемо, на прикладі двох слів я вам зараз дам, бо, тему, да, і антипод,
Це я вже так собі, знаєте, кажу антипод. Антипод – це протилежність. Ну, там, відповідно до семантики і так далі. Je parle, хтось вже пише, не бачу ще, зараз подивлюся. Значить, ми розберемо зразу з вами. Aimer beaucoup, отлично, beaucoup, да. Manger bien, super, вже пішли коментарі. Дякую. Продовжуйте писати коментарі, все те, що йде зараз вам на думку. Ловіть свої думки, так скажімо, да? Окей, ми розбираємо зараз bon і bien. Значить, дивіться, чому я їх написала поруч і що з них буде що. Значить, дивіться, слово bon, дивіться, слухайте, я часто кажу слово дивіться. Слово bon буде перекладатися взагалі як прикметник. Я просто хочу вам зараз наразі дати, щоб ви їх не плутали, тому що це часта помилка багатьох. Je dors bien, да, Наталі, дякую, продовжуйте писати. Значить, слово bon, да, воно має ще й жіночий рід, який буде у нас утворюватися bonne. Сукушітар, браво, Юлія Ніколаєва. Угу. Значить, bon – це який? Пропишіть собі в конспекти, bon – це який? Якщо жіночий рід, це буде bonne. Значить, дивимося, я пишу трошечки нижче. Нагадую, що я конспекти оновлюю, да? Тобто ви потім побачите трошки їх з зачіскою, як я кажу, метафорично, да? Значить, bon – bonne, я прописала це для жіночого роду, так? Це буде перекладатися як прикметник. Хороший, хороша, або смачний, смачна. Ну, з етюдьом від бачу. Тепер дивіться, не плутайте bon і bonne, да, смачний, хороший, це слова прикметники, вони позначають іменник. Наприклад, хороша ідея, да, une bonne idée, да, bonne. Смачна вечеря, un bon dîner. Смачне вино, un bon vin, d'accord? І так далі. Це прикметники. А прислівники, те, що ми кажемо, це як, comment. Je travaille comme actorka. Actorka, une actrice. Джулієта, merci. Тільки je travaille comme une actrice, c'est super, але тут нема прислівника. Чи акторка – це прислівник? Не думаю. Значить, дивіться, що ми зараз робимо. Bien беремо. Да? Bien буде відповідати вже на питання як. Добре. Je travaille, тобто діє слово. Je travaille bien. Я добре сплю. Je dors bien. Або я погано, ну, я не добре сплю. Je ne dors pas bien. Да? Через заперечення кажемо. Що там ще? Давайте з bien. Давайте з bien приклади. Може, хто хочете усно мені сказати з bien і bon по парочці? Зможете? Хто зможе із тих, хто тримає руку? З bon і bien. Ульяна, peut-être vous pouvez? Ульяна, bonjour. А ви всі пишемо, пишемо, бо в нас урок має бути найпотужніший, найефективніший, най-най-най. Je vais bien, chante bien, бачу. Так, Ульяна не хоче, поки чи не може, не пепельно ви парли. Єлена Б'єдова, bonjour, vous êtes très magnifique. Єлена, vous êtes très актив, très актив. Bonjour, Єлена. Bonjour. Je vous en prie, c'est pour vous, merci, c'est pas pour moi maintenant. Ok. Елена, s'il vous plaît, vos exemples, ваші приклади. Je dorme bien. Тільки dorme, мама, не треба казати, мама вже не відмінюється. Je dors, там на S. Je dors bien. Je dors bien. Et je mange bon. Нуритюр бонна. Ну, нуритюр – це таке загальне поняття, я б сказала, депла, бон петит дежене. Страви, или un bon petit déjeuner, oui, très bien, давайте з bien. Давайте з bien. Бачу, je travaille bien. Je travaille bien, chère. Je mange bien. Je mange bien. Je prends bien. D'accord. Добре, я вас трошки в рамки поставила, да? Ви хотіли тут розгорнути цілу епопію, наприклад, да? Тираду, а я вас так бомбян, да, Єліна? Ну, для порівняння хотілося так в одному реченні змістити. Ну так, да, тоді готуйте сюжет, бо ви ж слідкуєте. Я бачу, що ви спочатку майже, да, нашого курсу з нами. Майже, так. Да. Merci beaucoup, Yelena. J'estime, я ціную votre confiance et votre travail. Merci. Бачите, які в нас студенти?
Ви всі в мене молодці. D'accord, très bien. Все з bon, bien, бачу, bon chocolat, j'adore bon chocolat. Так, bon chien, je ne prends pas bien. Добре, всім дякую, зрозуміли з bon, bien. Йдемо далі. Значить, так само зараз порівняємо два прикметника, протилежні, антоніми, да, ni bon, bien, а порівняємо mauvais і mal. Я їх прописую. Вони вже вам знайомі, пам'ятаєте, да? Ми їх вже з вами брали, коли розбирали прикметники, ступені порівняння. Передивляйтеся уроки, всі уроки в доступі. Alors, mauvais і mal. Дивимося. Mauvais і mal. Значить, так само, як і з bon, bien. Mauvais – це прикметник, да? Це який? Mauvais. Наприклад, le temps mauvais – погана погода, або le plat mauvais – погана страва, або погане вино, le vin mauvais. А voilà, mauvais. Угу. І mal – це як? Travailler mal, manger mal, да? Enseigner, навчатися mal. Угу. Буде там така фраза у вас в діалогах, ils vont mal comprendre, вони погано розуміють. Давайте я вам її запишу. Ils vont, або зрозуміють, або розуміють наразі. А ви вже пишете мені приклади. Ils vont, я подивлюся зараз, скоригую ваші коментарі. Ils vont mal comprendre, да? Вони погано зрозуміють, да? Ils vont mal comprendre. Отут mal, пояснюю вам дієслово, розкриваю comprendre, да? Те, про що я вам казала на початку уроку, про те, що прислівники, да? Це тема, яку ми зараз вчимо, це слова, які розкривають дії. А дії – це працювати як? Mal або працювати навпаки bien. Зрозуміло, да? Напишіть зараз, поки я дивлюся далі, напишіть мінуси, поставте мінус. Я хочу теж бачити, я буду розуміти, я таку зворотній зв'язок даю. Можливо, я, ну, неможливо, я знайду час, і якщо буде багато мінусів на кожну тему, ви можете навіть ці мінуси, якщо зараз оце моє до вас звернення знайде відклик, під кожним відеозаписом, який я відправляю, якщо тема не зрозуміла, ставте, будь ласка, мінуси, коли курс закінчиться, ну, тому що часу в мене просто обмаль. J'ai peu de temps, peu de temps, peu de temps du tout. Voilà, peu de temps – це дуже мало часу. Да? Du tout – це зовсім дуже мало часу. Але я дуже хочу допомогти ще більше бути корисною, тому я зроблю маленькі відеоуроки в запису вже, да? По тим темам, у яких буде багатий показник мінусів під відеозаписом. Тому, будь ласка, ставте, робіть такий зворотній зв'язок. Faites, s'il vous plaît, l'information de retour, зворотній зв'язок, і я буду працювати далі. Таїсія Мінюс. Таїсія Мінюс, бави, Таїсія, je vous souviens, я вас дуже гарно пам'ятаю, ви дуже гарно працюєте. Не зрозуміли, да, поки цю тему. Ну, можливо, перший крок – це le premier pas. Це revoir, да, re-regarder, передивитися урок. Да, передивитися урок. Ну, а другий па, це я запишу відео, якщо буде багато мінусів, якщо буде багато людей, кому це потрібно. Окей, давайте приклади ваші подивлюсь на mal і mauvais. Так, mal і mauvais. Ла-ла, скільки екземплю лана також. Угу. Так, vivre mal, Вероніка. Vivre mal, це ви пару поставили. Добре, але давайте вже намагаємося ставити якусь фразу. Трошки більш давайте мені. Angine, да, драйву. C'est une robe mauvaise. Значить, якщо жіночий рід, ми ставимо е в кінці. Це я вам просто нагадала тему, яка вже в нас була. Mauvais, якщо жіночий рід, ми ставимо е в кінці літеру. Це я нагадую, це не нова тема. І читай. Це mauvaise. Юлія, ça me fait mal, très bien, мені від цього боляче, да, fait mal, mal до дієслова fait, très bien. Джульєта, nous sommes dans mal. Так, сом приберіть, ви хочете сказати, ми погано танцюємо, да? Nous dansons mal, тому що Джульєто, якщо в вашому прикладі danser – це танцівники, то тоді не mal, а mauvais. Тому що mal повинно описувати дієслово. C'est une robe mauvaise, браво, Наталія. Так, не бачу більше прикладів, іду далі. Я бачу, що ви пишете, але бачите, такий технікю, la connexion, la vitesse – це швидкість, speed, speed англійською мовою, la vitesse, швидкість
d'internet-connexion n'est pas toujours assez bien. Не завжди працює. J'ai très mal dormi, j'ai dormi très mal. Ok, давайте ще, що там в коментарях. Les diplomates communiquent mal sur les problèmes d'Ukraine. Oui, Elmira, malheureusement. Malheureusement, aujourd'hui j'ai reçu le message de mon ami, parce que j'ai des amis, vous savez très bien, j'ai des amis à l'étranger, j'ai des amis en France, j'ai beaucoup d'amis en France. Voilà, et nous nous écrivons chaque jour. Voilà, et j'ai écrit à eux hier, que c'est le problème avec les visas qu'ils donnent pour les Russes, voilà. Ils m'ont dit que oui, c'est vrai, mais c'est comme la diplomatie pour les gens de Russes, pour les mamans, pour quelqu'un, mais normalement, il y a beaucoup de sanctions très graves pour les tycoons, pour les oligarques, pour les villas, etc., mais on verra bien. On verra bien parce que les sanctions, c'est mon point de vue subjectif, ne marchent pas assez fort pour l'Europe, de vision d'Europe, voilà, pour l'Ukraine. Ok, je parle mal français, bah tu vois, je suis préclade. Quand je regarde mauvais cinéma, quand je regarde le cinéma mauvais, mauvais, представьте, Ніка Канавченко, je dors mal. Так, і дієслово «дормір» – дуже велике прохання. Взагалі, стосовно всіх дієслів, це не прохання, а це вам порада. Значить, слухайте мене уважно. Коли ви не знаєте, як відмінюється дієслово, але або забули, або ну не пригадуєте. У вас є шикарна програма «Конжугатор», да, який я вам давала. Ви її скачуєте, встановлюєте ком аплікаціон, ком додаток на ваш телефон, і на планші, і на таблет, l'ordinateur, і буде вам все добре. Ви зможете провідміняти будь-яке дієслово правильно, тому що в цьому конжугаторі є всі часи. Да? І повністю є розписано, да, прям з таким кольоровою відміткою всіх закінчень, які неправильні. Будь ласка, va te faire conjuguer. Хто ще не знає, запитайте, будь ласка, у своїх одногрупників. Ви всі одногрупники на курсі благодійному «Французька для виживання». Спитайте, вам відправлять. Якщо не відправлять, я відправлю, мені, будь ласка, напишіть. Va te faire conjuguer. Зараз не напишу, трошки пізніше, бо йде урок. Я хочу все встигнути, багато тем. Так, ми йдемо далі. Альор, наступне, що ми вивчаємо, ми продовжуємо зараз вивчати прислівники «як». І зараз ми будемо працювати з суфіксами. Да? В нас є такі прикметники, які будуть утворюватися. Ну, це було «бомбян», це як винятки такі, да? Бо вони змінюють основу, корінь свій. А зараз ми підемо трошки на… Ну, комусь легше буде, комусь важче. Я сподіваюся, що якщо я поясню, буде дійсно легко. Значить, дивіться, що ми робимо далі. Ми будемо утворювати прислівники від прикметників. Прикметники – це які, ви вже розібралися, прислівники – це як. Значить, дивіться на прикладі, я зараз вам зроблю такий фокус-фокус, да, язиковий, мовний. Вуаля, значить, дивіться. Якщо в нас є слово-прикметник, ну, візьмемо зараз «парфей», да, «чудовий». Дивимося, будь ласка, в конспект, який буде оновлюватися. Я поступово зараз по слову буду, по кроку. Значить, у вас є парфей, да? Чоловічого роду ви берете прикметник. Парфей, чудовий. Для того, щоб утворити слово-прислівник «чудово», да? Як «чудово», значить, що ви повинні зробити? Ви цей парфей, чоловічого роду прикметник, ставите в жіночий рід. Нагадую, як утворюється жіночий рід. Ви ставите «е» закінчення. У вас виходить «парфет». Дивіться в допис, я його оновлюю. «Парфей, парфет». Да? «Парфей, парфет». А тепер що ви робите? Ви додаєте суфікс «ман». Можливо, ви вже чули слово у нас «перетворюється повільно» на слово «парфетюман». «Парфетюман» вимовляємо за мною, да? Не лінимося. В голос працюємо, де я сьогодні забула про це сказати, де я про це кажу кожного уроку, що в голос треба працювати. Alors, «парфей» – чудовий, який, «парфет» – чудова, і «парфетюман» – чудово. Звідси також слово, пам'ятаєте, казала «magnifiquement» – це синонім. Синонім. Звідси ж теж я вам казала на початку, на перших уроках – «incroyablement», неймовірно. Хто зрозумів тепер, звідки цей «мон»? І навіть по-друге, по-перше, по-третє, по-сьоме, «premièrement», «deuxièmement», «troisièmement»,
Тепер ви можете утворити, ну, я думаю, якнайменш 20-30 прикметників, про що ви мені покажете і доведете своїми домашніми завданнями. Самерш, як перекладається самерш? По рукам? Самерш, ну, якщо дослівно це працює, самерш, домовились, самерш, жестер, сподіваюся. Верабня, тому що дуже останнім часом мало отримую домашніх робіт. Неподобство, Хочу отримувати більше ваших робіт. Будь ласка, je vous en prie. Soyez prudent. Так, прошу приклади. Nous vivons merveilleusement en Ukraine. Дякую, Вероніко Володимирівна. Magnifique exemple. Мені дуже-дуже до вподоби. Давайте, хто ще пише приклади, бо я поспішила далі. Так, пишіть приклади, тут такий у вас буде, але я хочу його тут надати, він буде у вас в дописі, в конспекті, да, там, де я даю, по книзі, по якій ми йдемо, по Grammaire en Dialogue. Дивіться, тут трошечки воно зміниться, тому що змінюється жіночий рід. Хочу це слово дати, бо воно красиве. Значить, дивіться, Франк, да, є таке ще ім'я у французькій мові. Франк, відвертий. Щоб сказати відверта, це буде франш. Ось так, франш. І звідси, відверто кажучи, буде франшемон. Дивіться. Ось так, франшемон. Франшемон, франшемон. Повторюйте, повторюйте. Красиво. Франшемон, Ще, франшемон. Окей, супер. Так, добре. Ну і решту слів ви зможете. Серйозно. Молодець, Тетяна Ермолаєва. Très bien. Окей. Далі йдемо. Значить, стосовно правил, де там буде додаватися, де випадати, де там трошки змінюватися, я це з вашого дозволу вже відправлю в конспектах оці деталі, да, бо зразу я, сьогодні я хочу набагато більше дати. Далі йдемо. Не встигаю за коментарями, зараз подивлюся, секундочку. Якісь красиві коментарі. Я мішін. C'est très bien, c'est intéressant. Intéressant, c'est très intéressant. Intéressant не можна сказати. Да, ви мене зараз питаєте, чи всі можна так? Ні, не всі, бо там будуть винятки. C'est intéressant залишається. Désespérément приймаю, franchement, parfaitement. La météo est parfaite, Anastasia Mahomet, це ви прикметник поставили, у нас тема прислівник, змініть. Pensivement, tranquillement, молодці. Молодці, désespérément, бачу. Пишіть приклади. Окей. Наступне, що хочу дати. Крім «мон» суфікса «magnifiquement», «qui travaille magnifiquement», «super Антоніна», «браво». Так, наступні ще суфікси, якими можна утворювати, це суфікси «aimant», так? Давайте напишемо приклад «нещодавно». Як? «Нещодавно», да? «Récemment». Зараз запишу вам «récemment». Це те, що ви можете використовувати вже наразі. Значить, «récemment». Це трошки воно буде за іншим правилом використовуватися, там буде «ent» змінюватися на «aimant», суфікс «ent» на «aimant». Я мішін, ки сатак шакін, донк, пардонне-мо, пор ле бруй. Вибачаю за цей шум, паскю ле шін, іль сон парту авік моа. Ви саві, ке жі де шін, сон парту авік моа, і се бат пор ланстан, паскю іль вел мон атенсіон. Вони хочуть мою увагу. Ils veulent mon attention. D'accord. Так, і давайте ще одне вам напишу. Це такий виняток буде. Швидко. Як буде швидко? Швидко в нас буде vite. Да? Звідси було слово, вже я сьогодні казала. Vitesse. Швидкість, хто був уважний. Да? Vitesse. Ось так. Vitesse. І якщо ви утворюєте прислівник від прикметника від, так, одного треба забрати, то у вас буде вже не vitement, бо це слово виняток, да? А у вас буде rapidement. Тобто від, да, Тетяна, très bien. Я бачу, що тема, тема була, мабуть, знайома, да? Від у нас переходить в rapidement, ось таким чином. Хтось написав, Юлія, напевно, да, très vite. Значить, дивіться, très vite – це дуже швидко. Да, можна казати від,
можна казати «très vite», але якщо ви хочете сказати, ну, як синонім, да? Бо «très vite» також можна сказати, да? Але ви можете також використовувати слово «rapidement». «Rapidement», «rapide», взагалі «поспіши», це «dépêche-toi», ну, це трошки інша тема, це імператив, наказовий спосіб. Це ми будемо пізніше вивчати. Так, ну що, можливо, ви хочете якісь слова від мене дізнатися, як буде «poli». «Да, Julia, je vous en prie, et le cœur bleu». Дякую. Може, ви хочете щось питати мене стосовно якихось прислівників? Вибачте. Je tousse un peu. Tousse, tousse. Це кашляти. Je tousse. Звідси слово stop tousin. Ну, хто в ліках розбирається, stop tousin. Вони тусин, маркетинговий, да, такий прийом взяли з французького слова tousse, кашляти. Tousse. Je tousse un peu. Окей. Ну, я сподіваюся, j'espère que ce thème est très bien pour vous. Voilà, que vous avez bien compris. Якщо щось не зрозуміло, спитайте мене, будь ласка. Спитайте мене в коментарях. Пропишіть ще кілька прикладів, будь ласка, в коментарі, які є. Давайте, пишіть, пишіть, не лінуйтеся, не soyez pas paresseux. Paresseux – це не лінуйтеся. Тема така сьогодні дуже легка, як на мене. Comme pour moi, c'est vraiment très simple. La vie passe rapidement. Боже, який красивий приклад. Вероніка Володимирівна, je suis complètement, повністю, давайте запишу complètement, бачите. Je suis complètement d'accord avec vous. Я навіть запишу цю фразу, бо ви нею можете користуватися часто. Je suis complètement, complètement, це від complète, повністю. Je suis complètement d'accord avec vous, з вами. Ось так. Je suis complètement d'accord avec vous. Ще раз. Проговоріть, проговоріть. Собі вслух. Ви думаєте, я вас не чую? Я вас всіх чую енергетично. Проговорюйте. Ага, je suis complètement d'accord avec vous. Окей. Добре. Так, хто хоче до мене в ефір трошки проговорити? Vous êtes joliment... Vous êtes joliment. Давайте я тут зупинюся і поясню. Merci, Julia, pour le compliment. Я вас зрозуміла, але з точки граматики зору я хочу трошечки вам тут всім пояснити. Відкрити коментарі, будь ласка, останній коментар Julia. Ну, якщо у вас висвітлюється. Вже не останній, вже передостанній. Дивіться, Юлія і решта, хто зараз бачить коментарі. Vous êtes joliment. Чому не можна поставити тут «joliment» з дієсловом «être»? Пояснюю. Тому що дієслово «être», воно то дієслово. Але ви розумієте, у французькій мові є дуже багато винятків. Я зараз вас всіх навчаю на рівні «a1», «a2», да? Це виживання рівень, да? Курсу. Це такий дебютант, початковий. Да? Але ще ж є, це, знаєте, як вершина айсбергу. А під, да, правильно, під «су», да? Під цією вершиною айсбергу ще стільки-стільки пластів французької мови. Тому зараз на цьому прикладі послухайте просто, що я вам скажу. Vous êtes joliment не можна казати, не дивлячись на те, що polimon – це прислівник, а et – це дієслово. Знаєте, чому не можна Julia і решта нас? Тому що дієслово être тут буде виступати як константа, як стан, не як дія, а як стан, да? Розумієте, що таке стан? По-русски це состояние. Коли ви говорите про состояние, коли ви кажете про якісь ваші стани, стан щастя, стан смутку, стан, ну, будь-які стани, да? Там, стан хвороби, все, що з être. Не треба тоді вже ставити адверб, прислівники, тому що це не дія, а це стан. Це різні речі. Окей. Зрозуміли, що я сказала? Поставте плюсики, хоча б 2-3 плюсики, щоб я зрозуміла, що ви зрозуміли. Pour que je comprends, que vous comprenez clairement. Clairement – це чітко, ясно. Плюсик бачу. А давайте я вам clairement напишу ще. А давайте. От бачите, в мене вискакують, дякую за плюси, продовжуйте, да. Вискакують слова, ну, зрозуміло, що вискакують, бо я викладач, я їми користуюся. До речі, хочете ще один такий вам методичний, скажу, момент? Значить, дивіться, мене часто питають, як почати говорити? Ну, от як почати говорити французькою мовою? Знаєте, як? Дуже просто.
Взагалі немає ніяких секретів там, ні 25-й кадр, ні 45-й елемент, ні. Значить, дивіться, якщо ви хочете щось робити, да, то це треба робити. Тобто, якщо ви хочете заговорити, треба говорити. А тепер я чую ваше ехо. А як же я можу говорити, якщо я нічого не знаю? Ну, нічого, це вже не про нас на 20-му уроку, це по-перше. По-друге, ви починаєте говорити крок за кроком. Як дитина, коли народжується, вона починає там к 2 рокам, к 3 рокам єднати, да, слова. Потім вона ці слова єднає у мікрофрази, да, потім ці мікрофрази йдуть на макрофрази, а потім макрофрази вже йдуть на склад. Зрозуміли, щоб говорити, починайте говорити. Je m'appelle, j'habite à Kiev, je mange ceci, je mange cela. І потім нарощуйте оці перли, лінгвістичні перли слів. Окей. Так, merveilleusement. Все, бачу всі ваші прислівники. Merci beaucoup à vous. Так, що хто ще написав в коментарях, давайте я подивлюся. Тобто, зетхи ніколи не вживаються прийменники. Прийменники – це предлоги. Тему прийменників ми ще не брали. Прислівники ви маєте на увазі? Адверб, да, який ми зараз вчимо, Єлена Б'єрова? Да, якщо про прислівники, то да. Valentement, merveilleusement. Так, все є, тут все є. Дописуйте приклади. Угу. Окей. Можливо, у вас є до мене якісь питання. Peut-être vous avez quelques questions pour moi. Декілька питань до мене. Можливо, ви хочете підняти руку і хтось мені дуже люблю куражу, дуже сміливий розкаже з прислідниками avec les adverbes свої дії, зробити такі вирази, да, які я запланувала сьогодні на урок, де я ще планувала діалог, проте дуже час швидко спливає, ви вже його розберете самостійно. Я вам максимально дала, да, контекст. Давайте, розкажіть мені, будь ласка, як ви живете своє життя, наскільки clairement, наскільки rapidement. Julia, je vous en prie, дякую, що ви мені дякуєте. Merci que vous me remerciez. Дякую за те, що ви мені дякуєте, да? Merci que vous, що ви мене remercie, віддячуєте. Remercie – це дієслово першої групи. Таїсія, bonjour, давайте з вами трошечки поспілкуємося. Parce que ça fait longtemps que vous n'êtes pas venu. Що я сказала? Ça fait longtemps, дуже довго, que vous n'êtes pas venu, що ви не приходили chez nous. Salut, bonjour Victoria, bonjour. Comment allez-vous? Je vais bien, je vais super. Il fait super froid parce que pas de chauffage, pas de rien, pas de truc, mais ça va. Je suis avec vous. Et vous, comment allez-vous? Merci, hier, je suis malade. Malade. Je suis, там минулий час, напевно, ви хочете сказати. J'étais malade. Oui, я була? Oui. Угу. Ну, ми минулої не вчили, ми ще вивчимо це ще попереду, у нас ще попереду 10 років. Alors, давайте трошечки, як ви живете життя з прислівниками. Je travaille vite, je travaille rapidement, je voyage lentement. Давайте, не мої приклади, свої, штучки 3-4. Прошу. Je travaille rapidement. Maintenant, j'habite à Nantes. Мені прислівники, ці прислівники. J'habite, от ви хочете сказати, я живу як? Ну, щасливо, наприклад, да? J'habite heureusement, да, щасливо. J'habite heureusement. Резмо – дуже складне слово для мене, для вимови. Давайте я запишу, можливо, для всіх також складне. Значить, дивіться, «еру» – це щасливий, да? «Еру». Ось так пишеться, це щасливий. Зараз побачите, дивіться в допис. «Еру» – це щаслива, тобто ми на жіночий рід йдемо по правилу, да, першому, як я казала. «Еру» – і додаємо суфікс «мо». «Еру-змо», дивіться. «Еру-змо». Heureusement. О, ла-ла, в мене щось інша клавіатура, не хочу швидко писати. Ось так, heureusement. Да, мамська клавіатура стоїть. Окей, heureusement. Давайте ще раз приклад.
Ну добре, ви побачите це слово «еризмон». Так, мені кажуть, тримується зв'язок, я не бачу нічого. Добре, добре, ви тоді побачите, Таїся, мерсі, кю визі тія вікню. А напишіть, будь ласка, мені, добре сьогодні зв'язок був, чи все чітко ви мене чули, тому що «je travaille avec LTE», «je travaille avec le mon portable», «l'internet de mon portable», donc я працюю з інтернетом на мобільному, parce que pas d'électricité ici. J'ai la lampe de blogueur, j'ai acheté la lampe de blogueur pour donner les clartés, voilà, parce qu'il fait super froid, c'est minus 10 ici, pas de lumière. Дякую за зворотній зв'язок, чути і видно добре. Дуже дякую, merci beaucoup. Так, ну що, c'est tout, на цьому ми завершуємо нашу з вами промову, тому що я не хочу, щоб уроки були дуже такі, знаєте, щоб вони вас перевантажували. Не хочу. Je ne veux pas. Je veux que ça sera confortable, щоб це було комфортно. Que tout sera, ну, sera, це вже, мабуть, не час користуюся, скоро ви про нього дізнаєтеся в наступних уроках. Que tout sera, щоб все було clairement, чітко. Effectivement, ефективно. Parfaitement, magnifiquement. Так, давайте я ще перевірю. Бачите? Скільки в нас прислівників, і ще раз нагадаю, прислівники збагачують ваш словниковий запас. Ви чуєтеся і виглядаєте на арені мовній, да? Magnifiquement, luxuriant, швед. Є таке ще слово, французи дуже кажуть, в мене родина, де я жила, да, з дитинства, французька, корінні парижані. Мадам, моя мамо, друга мама, вона завжди казала «c'est швед». Швед – це luxury, да, кайфово, так, знаєте, шикарно, кльово. Ну, кльово – це такий жаргон, трошки тінежер, да, а ми так любимо, люксірно. Так, давайте я подивлюся ще ваш останній коментар і відпускаю. А, Світлана. Depuis que la guerre a commencé, це ми вивчимо пізніше, malheureusement, ma vie n'est pas heureuse, je dors pas bien. Oui, malheureusement, ça concerne tous les Ukrainiens, mais ça va passer. Все пройде і перемога буде наша. Перемога вже наша. Віримо і живемо далі для себе, для України, для українців, для співвітчизників. На цій ноті я вас покидаю, живу кіт. Зараз починаєте працювати, каву візьміть, чай, прописуйте приклади avec les adverbes. Voilà. Напишу обов'язково, коли відновлю конспект протягом дня. Je vous souhaite de passer votre journée. Провести ваш день tranquillement, спокійно, calmement, sans stress. Voilà, да, швед, Юлія, дякую. І а demain, до завтра, à 10h du matin, ici, з новою темою. Salut à tous et bonne journée!